Фарба може очищувати повітря. Інноваційна преміум-фарба Prime Air від торгової марки «Композит». Не виділяє шкідливих речовин і очищує повітря завдяки активному поглинанню формальдегіду. Фарби торгової марки «Композит». Обирай найкраще. Друзі, привіт! Це радіостанція «Країна ФМ», проект «Експертна думка». Сьогодні у нас у студії дуже поважна людина в місті Києві. Ця людина створила в певний час величезну компанію, яка обслуговує просто всі наші стіни, всі поверхні, які потребують пофарбування чи фарбів, я не знаю. Сьогодні ми говоримо взагалі про фарби. Сьогодні у нас у гостях Дмитро Остапенко, засновник компанії «Композит». Це компанія, яка забезпечує весь спектр фарб, стіни, стелі, все підряд. Друже, я дуже радий, що ти завітав до нашої студії. Привіт! Як справи? Так, взаємно теж дуже радий. Справи чудово. Круто. Все супер. Круто. Розкажи, будь ласка, як про історію компанії? Власне, як починалася ця історія? Да? Ви такі величезні, ви реально по всьому світу майже. У вас... Не зовсім по всьому світу, майже. Точно, да, ми продаємо в різні країни, це більш такі точні продажі, ми щупаємо ринок, можна сказати. На самом ділі компанія вже існує 25 років. Вау. От, чи, як кажуть, лихі 90-ті заснували компанію. Вона спочатку була як торгова компанія, тобто ми нічого не виробляли, ми торгували фарбами. Потім почали на аутсорсі під своїм брендом розміщати закази. Замовляли, так. Да. В основному ми обслуговували государственні потреби, госзакази. От. Тоді ще ринок такого не було, приватного будівництва і так далі. А з 2000 року ми почали виробляти вже фарби на власних потужностях. І степ-бай-степ, як кажуть, тобто зросли за 25 років до великого бренду, який знають майже усі. До речі, я просто у захваті від твоєї української мови. В цілому ти взагалі ж не говориш на українській мові. Тут реально круто виходить. Тому, друзі, в нас не всі говорять українською мовою дуже класно. Тому дякую тобі, що ти зараз класно справляєшся. Окей, трошки про виробництво. Наскільки зараз воно там екологічно? Зараз всі ж про це говорять. Має бути екологічне виробництво. Має бути високоякісне. Ринок фарб, він величезний. Як просто звичайному клієнту, там, майстру великій компанії зрозуміти, що, наприклад, торговельна марка «Композит» буде краще для них? Перш за все, ми як сімейна компанія ставили якість, екологічність на перше місце. Тому при виробництві і розробці фарб ці всі параметри враховували. Ми дуже плотно співпрацюємо з крупними виробниками сировини із Європи. І ці тренди, тенденції, які присутні в Євросоюзі, ми впроваджуємо у себе. От. Також ми ж орієнтуємося не тільки на український ринок, і на європейські ринки. І... Це сертифікація? Да, ми повністю сертифіковані, ми продаємося на європейських ринках. Да, опять же, підчеркується поки що точечні продажі, але саме що важливо, що фарба відповідає всім стандартам, і ті клієнти, хто закуповував нас цю фарбу, дуже довольні цим. Друзі, ми говоримо і про бізнес, і про цінності, які створюють великі компанії. Період 25 років витримати, не знаю, мені здається, було все одно важко, да? І скільки ж криз було, зміна. Так, також були зльоти, падіння. Президентів, да. Скажи, будь ласка, про бізнес по-українськи. Чи реально ось в цілому, якщо ми говоримо як приклад, да, ось ти там побудував таку компанію, наскільки важливо по 10-бальній шкалі створити таку компанію, щоб, можливо, надихнути інших? Це з якого боку дивитись, все важко. Тобто, будь-який бізнес, він потребує уваги, потребує аналізу, потребує якоїсь ще іскр в глазах. Тобто повинно бути бажання досягати цілей. Якщо це бажання є, і у тебе в очах є вогонь, то все можливо, все реально. То що Україна – це дуже така сложна, з одної сторони, площадка, як для бізнесу, з іншої сторони, дуже файна, вона дає закалку. Тобто
той навчання, яке ти проходиш в Україні, тобі дає можливість розвивати свою продукцію по світу і долати всі труднощі, які тебе чекають. Круто. Відчувається посил чемпіонів, розумієте? Команда така ж сама, да? В тебе дуже класна команда зібрана так. Під твоїм наглядом. Скажи тоді ще раз про асортимент, тому що ви буквально, навіть у вас є санітайзери, ви в, так, да. В кризу, коли у нас локдаун був, ви все ж стало, і вас так само більш-менш стало, і ви винайшли навіть санітайзер. Розкажи про асортимент торговельної марки «Композит». Так, ми завжди орієнтуємося на потреби ринку, на потреби людей. Оті ж санітайзери були випущені для того, щоб якось зупинити цей вірус також. І, кстати, ми ці санітайзери робили з дуже високоякісної сировини і чим пишаємося. От. По фарбам. Ми виробляли спочатку фарби безпромислові, потім пішли виробляти більш битові фарби, затронули інтер'єрні, фасадні напрямки – для бетону, для деревини, біоцидні системи для деревини також. От, є дуже у нас файні системи для захисту металу, для антикризійної обробки металу. Вау. От, так що спектр просто максимально великий. Да, да. Тобто ми такі, як знаєш, єдине окно. Клієнт обращається і можна у нас знайти на всі його потреби рішення. Якщо говорити про звичайні там фарби для картин, ви запустили лінійку просто таких розважальних фарб, не знаю, правильно? Так, завжди фарби мені дарували якби емоції, да і не тільки мені, а й багатьом людям. Фарби дозволяють зробити життя більш яскравішим, внести якісь емоції. І коли моя донька почала малювати, і вирішила, чому не попробувати і виробляти її художні фарби. Зараз ми цей напрямок активно розвиваємо. Тим паче у нас з'явились фарби не тільки для картин, а також фарби по тканині. Це дозволяє розмальовувати різні речі там, на тканях. Так. Друзі, якщо ви хочете отримувати конкурентність, ви маєте ось так, ось такими величезними мазками йти вперед і ризикувати, тому що будь-яке направлення, коли ти запускав, ти був готовий до того, що воно, можливо, не вийде на рентабельність? Є ж такі ризики все одно в так, бізнесі? Так. Зазвичай ризики є завжди, ну це знаєте, як в спорті, тобто ніхто не знає, до якої ти ступені швидко дійдеш. Ну якщо ти дуже сильно хочеш, то можливо все. До речі, Дмитро Остапенко, власник компанії торговельної марки «Композит», який сьогодні у нас у студії, мені здається, зі сторони він вміє все. Ти катаєшся на байках, ти вмієш літати на кайті. Ти розкажи, як ти все встигаєш? Реально, ну просто баги якісь, якісь ще, можливо, атракціони життєві. Ти просто смакуєш життя на смак, так? Можна так сказати? Так, да, можна. І це насамперед дає можливість познавати глубже себе, розвивати, скажімо так. Ну це, по суті, є життя, коли ти щось нове освоюєш, воно дає тобі емоції. А все в житті сводиться к емоціям. І ці емоції мені дарують широту взгляду на все. Тобто багато дуже цікавих інсайдів, рішень приходить там якраз от на етапі цих от... спортивних напрямків, скажімо так, якими я займаюся, бо це дає тобі дуже багато. Для тебе якось такого потужного підприємця, що важко? Є такі речі, які тобі даються важко? Чи були такі? Мені здається, що тобі якось ти так берешся, системно розкладуєш і просто легко проходиш під таким, знаєш, смайлом, весело. Чи є ось такі моменти, коли ти розумієш, що, ну, можливо, в спорті, можливо, в якихось нових навичках. Чи це завжди важко для тебе, але в якийсь момент ти просто знаєш, як це пройти? Ні, це не важко, це навіть драйвово, це круто, це дає фан. Важко було, от коли карантин перший ввели, от треба було сидіти вдома, це було важко. Торгівельна марка «Композит» сьогодні у нас у студії в обличчі Дмитра Остапенко. Друже, під фінал хочу запитати в тебе ще про команду.
Що, що за команда, і якщо людина потрапляє в твою команду, що вона отримує по факту? Тому що всі шукають все одно ріст в таких величезних компаніях, і, можливо, комусь ми якось яким чином допоможемо навести фокус. Ну, мабуть, те, що в мене демократичний стиль управління. От. І саме важливе, що я даю людям розвивати себе. Бо що таке команда? Це коли людина, вона, кожна людина має в себе якийсь сильний стержень. І коли ти цей дозволяєш людині розкритись, то тоді вона дає величезний толчок і для себе, для свого росту, і для росту компанії. І більш того, на неї потім починають рівнятися другі люди, які рядом. І таким способом розвиває кожну людину, розвивається компанія. В цьому і полягає сила команди. Круто. А скажи, будь ласка, якщо аналізувати якість там всесвітньої фарби і торгівельної марки Композит, чи можна сказати, що ось український виробник торгівельної марки Композит на рівні, не знаю, там, з Америкою, з Німеччиною? Так, можна. Ми на рівні з Америкою, з Німеччиною. Вау. У нас вся сировина йде з Європи, технології всі зараз доступні, ми, якщо щось в світі нове розробляють, то ми в перших рядах, як кажуть, получаємо всі ці технології і їх впроваджуємо в своїх фарбах. От, тому ми нічим не уступаємо ні німецьким, ні американським фарбам. Супер. Який об'єкт цікавий ви фарбували, можливо, в Україні, можливо, когось дачу, якогось чиновника, не знаю. Ми дуже багато фарбуємо, так навіть зараз не скажу, але ми ще соціально орієнтована компанія, і, мабуть, більш буде цікавіше, я скажу, що більше половини всіх муралів в Києві, які ви бачите на стінах, це наша робота з відомими художниками, так, це наші фарби. Серйозно? Ці так, мурали да, класні? Да, це да. Від вашої компанії Композит? Так, серйозно? Да. Вау! Боже, це ж так важко намалювати, я не знаєте, це, ну, це не дешево, це ви так і проінвестували в прикрасу міста. Ну, це реально класно. Ну, тут колаборація з художниками, бо малювали вони, це талановиті художники, і не тільки з України, і з світу. Багато муралів робилось при, за підтримки нашого мера Віталія Кличка, особливо йому подяка за це. Да. От, і я вважаю, що через ці мурали люди в світі більш узнавали Київ, узнавали Україну. От, так. Тепер в мене буде асоціація, коли я буду бачити мурали, це торгівельна марка Композит. Впевнений, що і більшість наших слухачів. Дуже дякую тобі за цей ефір. Від тебе, будь ласка, якесь побажання Україні, своїй команді, усім нам. Ну, побажання для всіх. Ніколи не сумувати, не вішати носа, мислити позитивно і тільки вперед. І все вийде. Робіть своє життя краще за допомогою фарб Композит. Клас, супер. Друзі, це був проект «Експертна думка» на країні FM. Повну версію цього ефіру ви зможете також подивитися на нашому YouTube-каналі. Дуже тобі дякую за участь у шоу. Бай!